Синус ход, сила природи для вільного дихання носом. 95 наших людей знову вдома. Воїни, які захищали Маріуполь і Азовсталь, Донеччину, Луганщину, Харківщину, Київщину, Чернігівську Чернігівщину і Херсонщину. Кожного разу, коли Україна рятує своїх людей із російського полону, ми наближаємо день, коли свобода буде повернута всім, хто. Перебуває в російській неволі. Дякую команді, яка займається пошуком і звільненням полонених. Робимо все, щоб витягнути всіх наших, кого утримує Росія. Вдячність воїнам, які поповнюють обміни фонд, і всім партнерам, які допомагають. Власне, так сказав офіційно Володимир Зеленський про повернення 95 наших бійців обміну, якому сприяли посередництвом об'єднані арабські емірати. Хочу вам сказати, що серед цих хлопців є. Ті герої, які понад два роки перебували в російському полоні, є дуже багато відео, де і мати зустрічає своїх двох синів, яких не бачила більше двох років. Треба розуміти наскільки це ці от надії побачити їх виправдовується. Хочу нагадати, що не забуваємо, треба повертати і боротися за кожного нашого оборонця, які перебувають. Полонів терористів у свою чергу Дмитро Лубінець повідомив, що загалом від початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація з з російського полону вдалося повернути 3767 українців. Зокрема, вчора відбувся 58-й обмін. Також він уточнив, що наразі всі українці потребують фізичної та психологічної реабілітації. В дрони атакували знову ж таки Україну. Одна людина постраждала внаслідок російської дронової атаки у Києві. Повідомив міський голова Віталій Кличко. Про це він написав у телеграм-каналі. Пряма мова у Дарницькому районі столиці під час ворожої атаки постраждала жінка. Її госпіталізували і оперують. Невеличкий уламок БПЛА потрапив у помешкання жінки через вікно балкону. За словами мера, інших ушкоджень у багатоквартирному будинку немає. Попко уточнив, що постраждала молода жінка. Вона отримала серйозне поранення нижньої кінцівки. Внаслідок нічної атаки ударних дронів російської армії на Київ у Дніпровському районі пошкоджено фасад будинку. Оламками пошкоджено припарковані автівки. Повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. Ну і звісно ж територія Російської Федерації наші сили оборони продовжують гатити по військовій інфраструктурі. Тамтешні пабліки пишуть, що Брянській області українські БПЛА вночі атакували завод Кремній, що входить до складу акціонерного товариства Група Кремній Л. Завод Кремній одне з найбільших підприємств мікроелектроніки Росії, на якому працює понад 1700 осіб. Виробляє напівпровідникові прилади інтегральні мікросхеми та силові модулі, виконує велику кількість замовлень від Міністерства оборони Російської Федерації. Є фактично монополістом своїй галузі. Ну і от по цьому монополісту наші безпілотні літальні комплекси добряче. Вгатили, ну і те, що не бачить північно-атлантичний альянс, я маю на увазі про північно-корейські війська, які вже з 1 листопада можуть опинитися на території України ну, або на лінії бойового зіткнення. Ну, ми говоримо також про курський напрямок. От Марко Рют, от новий очільник альянсу, каже, що в них немає даних. Натомість центр стратегічної комунікації та інформації безпеки при Мінкульті опублікував відео, на якому як стверджується, північнокорейських солдатів екіпірують у російське спорядження. У відносві каже, що цим кадрам не більше 72 годин повідомляється, що події зображені на відео відбуваються на Сергіївському полігоні на далекому сході Росії. Власне, як північно-корейських солдатів екіпірують у російське спорядження, повідомив один з телеграм-каналів. І російське видання вважної історії встановило, що на відео дійсно чути корейську мову. Один із солдатів запитує корейською, що це також чітко чути слово, яке перекладається як вода. Нагадаю вам, що керівник головного управління розвідки Кирило Боданов повідомив, що близько 11 тисяч півнок... північно-корейських піхотинців наразі проходять підготовку на сході Росії. Вони будуть готові до участі в бойових діях проти України вже з першого. Листопада, ну і Путін злякався ядерки української, якої немає офіційно, і власне сказав, що нікуди він не полетить. Про що йде мова вчора? Диктатор, терорист Путін зустрівся з засобом масової інформації від країн БРІКС. Нагадаю вам 22-24 жовтня, саме в Казані, де заборонили виїздити на старих автівках на вулиці цього міста, тому що аби не лякати гостей закордонних нечисленних. Відповідно, він скав проговорив засоби масінформації цих країн. Нагадаю, БРІКС там входить і південно Африканська Республіка Бразилія, Індія, Китай, Росія, Казахстан відмовився вступати. Тобто, така солянка, якщо подивитися на. Мапу світу з усіх куточків не зрозуміло, яким чином підбирали. Так, от Володимир Путін заявив, що він не поїде в Бразилію на саміт G20, де його можуть заарештувати за ордером міжнародного кримінального суду. Про це російський диктатор власне сказав на зустрічі з журналістами Крін Брікс у п'ятницю 18 жовтня. Глава Кремля заявив, що має. Хороші стосунки з президентом Бразилії Лісом Лулою да Сілвою. на запитання, чи не боїться він арешту в Бразилії за ордером МКС Керманич РФ відповів таке: ми ж прекрасно всі розуміємо, що навіть якщо включити цей МКС, усі розмови будуть тільки про це. Фактично, зірвамо роботу двадцятки. Навіщо? Путін додав, що в Росії е, знайдуть того, хто гідно представлятиме інтереси країни в Бразилії. Я вам нагадаю, що він пояснив, якщо розшифрувати, що мовляв, якщо він туди приїде, то G20 не буде говорити про ті проблеми, і ті виклики, і ті питання, які на порядку денному, а всі будуть говорити про нього. Тому він не хоче порушувати роботу G20. І тому він не летить. Ну така белякла відмазка, але ми прекрасно знаємо, що з дотепністю і з подібними речами в Путіна не дуже все гаразд. Щодо ядерки, розмова про ядерну зброю дуже налякали диктатора Путіна. Він заявив, що Росія не допустить створення ядерної зброї в Україні. Також назвав провокацію розмови про можливе створення Україну ядерної зброї та попередив, що будь-які дії в цьому напрямку викличуть відповідну реакцію. Це чергова провокація. Створити ядерну зброю в сучасному світі не складно. Я не знаю, чи здатна зараз це зробити Україна. Це не так просто для України сьогоднішнього дня, але загалом тут великих складнощів немає. Сказав він. Путін заявив, що розмови про ядерну зброю небезпечна провокація. Він наголосив, що така загроза буде адекватно сприйнята, і Росія цього не допустить. За його словами, будь-який крок у цьому напрямку зустрічатиме відповідну реакцію. Нагадаю вам, все почалося два дні тому, коли дописувач більду видання більдробки, який розбирається в війні Росії в Україні, хоча на віддалі і по мапах. І я недоразу вже казав, що неодноразово він не може наплутати назви бригад, напрямки, де працюють бригади, населені пункти, заявив, що він говорив з якимось високопосадовцем українським, і, начебто, йому сказали на вушку, що в нас роблять ядерну зброю. Міністерство закордонних справ президент України Володимир Зеленський, всі, звісно ж, спростували ці заяви, але сам факт того, що Путін, такий величний диктатор Російської Федерації. Коментує, відповідає на те, що написав якісь там собі рьоки в Німеччині, вже означає, що він дуже і дуже з цього приводу. Переживає, ну і знову ж таки заява його, що ми от все сприймемо до уваги. Будуть відповідні, адекватні прийняті рішення. Все, як завжди, все по шаблону відповів, налякав. Правда, ніхто не злякався. До речі, очільник НАТО Марк Рюте каже, що всі от заяви Москви до них всі вже грубо кажучи, звикли, і ніхто вже так не реагує на ці от так звані червоні лінії. Хоча про червоні лінії для США ще згадаємо. Так, от, якщо говорити про допомогу з боку Сполучених Штатів Америки, зараз ще проговоримо про зустріч чотирьох мушкетерів в Берліні. Але наразі Україна домовилася зі сполученими штатами Америки про суттєве збільшення військової допомоги. Про це в інтерв'ю журналістам українських телеканалів повідомив Володимир Зеленський за підсумками розмови із Джозефом Байденом, Україна отримала пакет допомоги на півмільярда. Доларів також домовилися, що будемо отримувати дуже швидко. Раз на два-три тижні може бути пакет, який буде посилювати нашу армію. Пакети будуть, я думаю, великі від півмільярда до 750 мільйонів доларів. Це для нас дуже важливо, щоб в найближчі місяці, на що і розрахований наш план перемоги, максимально посилити Україну. Додав Зеленський Білий Дім, ще про нову допомогу Києву. Повідомив, що у найближчі місяці. Штати нададуть ряд додаткових можливостей, включаючи сотнями перехоплювачів ППО, десятками тактичних систем ППО, додатковими артилерійськими системами, значною кількістю боєприпасів, сотнями БТРів і БМП, а також тисячами додаткових броньованих машин, які допоможуть укомплектувати. Зсу ну і власне про е, зібрання в Берліні у п'ятницю 18 жовтня в Берліні президент США Джо Байден зустрівся із канцлером Німеччини Олвом Шольцом. Також там були е, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Під час зустрічі лідери зобов'язалися продовжувати підтримувати Україну у її боротьбі проти. Російської агресії американський лідер наголосив на важливості підтримки України, враховуючи наближення складної зими. Цитуємо сьогодні. В нас була дуже хороша зустріч, була одностайність щодо того, що ми продовжуємо підтримувати Україну та допомагати українцям, оскільки Україну чекає важка зима. Ми повинні ми зобов'язані зберегти нашу рішучість, наші зусилля і нашу підтримку. І я знаю, що ціна велика. Не робіть помилки, вона мізерна у порівнянні з вартістю життя в світі, де. Анує агресія, де великі держави нападають і залякують менші просто тому, що вони можуть, сказав Байден. Своєю чергою канцлер Німеччини Шольц заявив, що німеччина буде стояти поруч з Україною стільки, скільки буде потрібно, вказавши на. Запланований міжнародний кредитний пакет у розмірі 50 мільярдів доларів, який фінансуватиметься коштом відсотків від прибутків від заморожених російських активів. Шольц також відзначив хоробрість збройних сил України та міжнародну підтримку, яка допомагає Україні протистояти повномасштабному вторгненню Російської Федерації. Також канцлер Німеччини високо оцінив зусилля президента Байдена у консультації глобальної підтримки України. Цитуємо саме завдяки вашому лідерству, плани Путіна провалилися, і Україна не була захоплена. Продовж кількох днів разом ми віддані суверенітету і цілісності України, щоб Росія не змогла підкорити Україну силою. Ми будемо на боці України стільки, скільки буде потрібно, сказав Шольц. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер оцінив ситуацію в Україні як надзвичайну складну однак зазначив, що кріна агресору агресор, Росія слабшає. Хоча ситуація неймовірно складна, це така ж правда, що Росія стає слабшою. Це війна. Поглинає 40% їхнього бюджету минулого місяця. Росія зазнала найбільших щоденних втрат, сказав Старман. Усі лідери наголосили на своїй рішучій підтримці України в її боротьбі з російською агресією. Ми абсолютно єдині в нашій рішучості, і ми підтримуємо Україну стільки, скільки буде потрібно, додав прем'єр-міністр Британії. Ну, власне, найбільшу тривогу в мене викликає знову ж таки ця фраза всіх цих чотирьох. Будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. А скільки буде потрібно, а де межа, що означає потрібно? А коли стане не потрібно? А якщо вони дійдуть до Києва, то вже не потрібно. Тобто, якби вони сказали, що ми будемо до перемоги, до вибиття ворога. Оце я розумію підтримка. А скільки, скільки потрібно, воно нам нічого не пояснює. Більше того, згодом після таких бравих, гарних слів Байден вийшов до преси і розповів про далекобійну зброю.